Друзі, привіт! Ви на каналі Ольга Панда Кхуа. І сьогодні повинно було вийти відео про мої покупки, подарунки. Але я так і не змогла вирішити проблему зі звуком поки що. Тому покажу вам такі гарні, надихаючі фото з вчорашньої нашої зустрічі. Це був бранч вишивальниць Парижу і паризького регіону. Ми вже не вперше збираємося, в нас там не тільки вишивальниці, тому що в нас там є чоловік, який вишиває. І ось на перших кадрах ви бачите сумісник, організований Креад, компанію Креад, і він проходить щороку, і щороку він різний. І ось ця подушка дуже красива, це минулорічний. Я показувала вироби цього виробника в своєму відео про виставку в Комп'єні. В неї дуже цікаві такі дизайни, там багато різних шовчиків, бісер, рубка і так далі. Виглядає це все фантастично. У мене є куплена схема, але я ніяк до неї не дійду. І ось, наприклад, оця ось робота, це також якийсь із цих сумісників. І тут взагалі така кількість швів, просто очі розбігаються. Я на цю подушку, це, здається, ж була подушка, чи я вже не пам'ятаю, чи просто наволочка, я не могла від неї відірвати погляду, наскільки вона красива, саме технічно, різні такі шви. І Аделіна з Креад, вона навіть продає такий посібник з різними швами, де розказується, як, який шити, тому що в її схемах пояснення, на жаль, нема. Для нас з дівчатами це був шок, коли ми відкрили схему і побачили, що там просто графічно намальовані шви і на цьому все. Ну, ті, що в нас в роботах, там, в принципі, досить все просто. Треба рахувати ниточки і на цьому все. Ну, а для такої роботи, звісно, треба якийсь туторіал. А це ось інший сумісник від Histoire d'Olin. І чудово те, що я змогла побачити три версії цього сумісника. Дизайнерка провела літо в Греції і, надихнувшись грецькими мотивами, вона створила цю схему. Нитки вона фарбує сама. І, що цікаво, ми порівнювали нитки з трьох різних, ну, від трьох різних учасників, і вони все-таки відрізняються. Цікава робота, як на неї дивитися, але я, наприклад, би не вишивала. Якось не те, щоб це все просто чи примітивно, ну, знаєте, є такі роботи, на які хочеться дивитися, але вишивати їх не хочеться. І ось такі красиві ниточки з ними були. І там в кожного свій варіант був, я не пам'ятаю вже, чи я фотографувала інші. А, мабуть, ось зараз ви побачите. Це робота нашого єдиного чоловіка в компанії. Правда, поки ми сиділи, вишивали, він оцю голову восьминога випорив, бо йому не сподобався підбір кольорів. Ну, ось можна так гратися скоро. А взагалі, наша Паскаль, до якої ми вчора їздили, тобто ми по черзі їздимо до когось додому, вона велика фанатка Марі-Терез Сантобе, і, власне, я з нею познайомилася якраз і в групі фанів Марі-Терез, і вона вишила неймовірну кількість дизайнів від Марі-Терез, і ми вчора більшу частину з них змогли побачити на власні очі. Ну, що я вам скажу, це просто, до речі, це робота не її, це робота нашого чоловіка Жан-Франсуа, чоловіка-вишивальника. Тому що зараз в цей момент проходить також сумісник в цій групі на Фейсбуці, і вони вишивають зараз оцю троянду. Я не беру в ньому участь, тому що в мене не вистачає часу, але я планую все-таки восени вишити баскський будинок від Марі Терез, також в рамках цього сумісника. Я вам вже розказувала неодноразово, що перед запуском сумісників моя оця подруга Паскаль їде в шоурум Оверасуа, і там вони підбирають кольори, щоб створити паки. І, до речі, в мене є схема цієї мальви, вона неймовірна.
Вона така красива, що мені захотілося плюнути на всі свої плани і вижити її. Так от, мені особисто ці паки дуже зручні, тому що не потрібно купувати по мотку. Я не скажу, що дуже вишиваю шовком. І так якраз мені пак ідеально підходить, ще й потім залишається шовк. Була також у нас там одна подруга, яка полюбляє такі всякі примітивні дизайни. І ось показувала, яку вона зробила гольничку. Такий циліндр вишитий. Я не знаю, до речі, чий це дизайн. Але вона любителька така і фарбованих ниток, і примітивних дизайнів. І ну, так як це ми були не в неї, вона прийшла в гості, то, звісно, вона не приносила там багато робіт. Але так щоразу вона щось та приносить. Минулого разу вона нам дарувала гольнички також з примітивними сюжетами, дуже гарні. Цікаво, треба й собі буде такий циліндрик спробувати шити. Я ж цукерку зробила, то думаю, це також не важко буде. А ось так у нас був сервірований стіл, серветки і скатертина. І, до речі, якщо так придивитися, то не дуже складно це все вишивати, тому що там цей стебловий шов, французькі вузлики і прямі стіпки. І ця скатертина і серветки вишиті були свекрухою Паскаль. І це саме завдяки свекрусі вона прийшла в вишивку. Виглядає просто неймовірно на столі. І я не знаю, наскільки техніка це, наче як і проста. І небагато зашивки, небагато вишивки, але виглядає, подивіться, як ефектно. І зараз у нас якраз починає цвісти мімоза, тому це все було дуже-дуже в тему. І це дуже красиво. Так що, якщо вам подобаються вишиті скатертини, то зверніть увагу. А це техніка вишивки, називається глязіть, ну, принаймні у Франції. І це також роботи її свекрухи. І я хотіла звернути вашу увагу на інше. Наскільки в нас, наші от український такий вишивальний світ, він дуже прискіпливий до деталей, що все повинно бути ідеально там випрасовано, натягнуто, сфотографовано. І от у француженок такого немає. Ну, тут ще натягнуто більш-менш нормально дві оці роботи, але можна побачити фото робіт, які зовсім там навіть не попрасовані і вже в рамочці. І якось немає такої шаленої критики, яка могла б бути в нас. А це я сфотографувала, тому що це вишито на такій тканині, як, наче як марля, навіть не знаю, вона така прозора, газова взагалі. Навіть не знаю, як на ній можна було це вишити. Ну і пішли дизайни від Марі Терез. Це троянди із портфоліо, який зараз продається за шалені гроші на Амазоні, на Ібеї. І в Паскаль такий цілий альбом із всіма вишитими трояндами з цього портфоліо. Взагалі їх три. Троянди, півонії і нарциси. У мене є лише троянди. Я мріяла б, звісно, мати і два інших, але купувати по 150 євро я їх не буду. І подивіться, як ефектно виглядають ці всі дизайни на кольорові тканині. І я також, коли вишиваю Марі Терез, я люблю експериментувати з основами, тому що мені здається, оце півонія з обкладинки портфоліо, тому що мені здається, що в дизайнах Марі Терез якраз можна собі дозволити взяти якусь таку дуже цікаву, нестандартну основу і вишити на ній щось. Тут деякі роботи вишиті шовком, деякі DMC. Але і те виглядає ефектно. Якщо така більш прозора, то це DMC, тому що шовк вже ж товстіший, він більш покриває, скажімо так, поверхню. Ну, це все наскільки таке ніжне, таке повітряне ці дизайни. Звісно, оформити таку кількість, як у неї, це просто нереально, я це розумію. І ось просто зверніть увагу, наскільки на різних основах воно все виглядає красиво. Яку основу не візьми. Ось ця наступна робота, на жаль, я не змогла передати колір цієї шоколадної канви, це льон.
і наскільки на ній грають нитки. І ми навіть порівнювали, я брала там деякі свої роботи, ми порівнювали їх вишиті на моїй основі, на іншій основі, і вони всі виглядають по-різному завдяки основі. Ось на цьому блакитному дуже красивий, дуже красиві тони. Ну, роботи просто неймовірні. Я думаю, любителі Марі Терес, вони оцінили і мої сторіс, і сподобається, звісно, те, що я тут покажу. Тому що ці дизайни – це щось фантастичне. А тут в неї стався такий казус, що вона взяла нерегулярний, нелічильний, як він називається, нерегулярний льон. Тобто там по одній стороні було 14, а по другій 12 ниток, і ці троянду просто вивернуло. А це вже ось із портфоліо «Нарциси». Я, до речі, небагато їх бачу відшитими. І це я як надивилася, то мені ще дужче, звісно, захотілося його мати. Тому що нарциси також дуже красиві. І як дизайнерка вміло передає рух, начебто як вітер, так? І цей нарцис так на вітру з пелюстками загнутими. Тут вже він випрямився. І ну, такі кілька штрихів, і вже малюнок готовий. Неймовірні. Тут взагалі, наче просто хтось, художник, дуже розбавив так акварель водою і зробив кілька мазків, і вийшли ось такі нарциси. На оцій основі мені дуже сподобалося. Бачите, такі основи, які, не сказати, що дуже-дуже популярні. І навіть білі нитки на них виглядають зовсім по-іншому. Так, я накладала звук, і так відео й не вийшло. Тому розповіді про вчорашню зустріч вже не актуальні, це було тиждень тому. Ще й сьогодні я дуже порізала палець, і відео знімати з руками поки що ніяк. І все ж таки хочу випустити відео про дизайни Марі Терес, тому що це реально варто бачити. Ну і повертаємося до того, що ви бачите. Це все портфоліо «Нарциси». Я на початку говорила про них. А далі пішли різні дизайни. Це, до речі, з книги про Віоли. У мене вона є. І там також цікаво, так книга зроблена. Я показувала в своєму відео про книги, тому що там є схеми і в книзі, і ще такий як паперовий конверт вкладений, де схеми в форматі А3 складені. Ну, можливо, щоб краще було їх читати. Проблема зі схемами Марі Терес. Вони дуже красиві, виглядають вони також дуже ефектно, але у всіх є помилки. Чи то схема виходила в книзі, чи то друкувалася в журналі. Я скільки вишивала їх в рамках наших сумісників, і завжди були помилки. Саме тому мені такий формат сумісника підходить, тому що куратор перед тим, як запланувати інший етап, вона відшиває цей етап і відповідно порівнює. Це взагалі гігантська робота, тому що в Марі Терес може там і колір відрізнятися, і може відрізнятися від прев'ю. І тому я знаю, що якщо там щось було, то куратор це помітить і нам про це скаже, і відповідно вже ти тоді будеш уважно дивитися, щоб не наробити помилок. Ну, як ви зрозуміли, це вже пішли півонії. І років 4, мабуть, тому я їздила на День відкритих дверей Садинани. І в мене там зовсім поруч живе подруга. Ми до неї заїжджали. І вона мені показала просто неймовірну річ. Я, до речі, хотіла знайти її на телефоні. І, мабуть, я
видалила це фото. Сенс в тому, що, можливо, пам'ятаєте, раніше була така як гра «Робін». Це коли вишивальниці створювали таку групу і якийсь сюжет, і кожна вишивала по шматку. Так от, як це портфоліо раніше було в продажу, відволічусь, це моя і робота «Паскаль», 2 вереска. Так от, і вони вишивали разом півонії із портфоліо, тобто пересилали цю роботу одна від до одної, і там таке просто простирадло двохметрове із цими роботами. Це щось неймовірне. І тут ось ви бачите троянди, які ми вишивали також в суміснику. І вони в мене, подивитись, якщо захочете в інстаграмі, вони в мене вишиті на такому зеленому, яскравому, трав'яному фоні. Цей квіти, яблуневий цвіт також вишивався в рамках СП. У мене, до речі, є і схема, і пак шовку, але руки так до нього і не дійшли. Цікавий вибір основи, якось на ньому рожевий взагалі так дуже-дуже ніжно виглядає. Але тут треба бути обережним, тому що буває, що цей пак шовку не підходить під всі кольори основи. Гліцинія, я не знаю, до речі, звідки це, чи це окрема схема була, чи це виходило в журналах. Ну і цей дуже-дуже знаменитий ірис. Ні, це не ірис, це паву, це мак. Мак від Марі Терез, багато його хто знає. Він дуже також красивий. Ця гортензія, я її також вишивала, в мене до неї було дуже багато запитань. Це схема із однієї з останніх книг Марі Терез. І там було дуже багато помилок. І, до речі, виявляється, що ця книга зараз вже стала раритетною. Тобто вона вийшла, я пам'ятаю, в ковідний рік якраз. Ні, передковідний, тоді як дівчатка з України приїздили в гості. І я не думала, що ця схема вже, що ця книга вже пропала з продажу. Амбуаз, до речі, будиночки в неї також дуже-дуже гарні. Амбуаз – це один із палаців на березі Луари. Ну, як ви бачите, Паскаль полюбляє таку насичену червону тканину. І я з нею погоджуюся, тому що ці всі квіти просто бомбезні. Горобина також з книги «Merveilleuse Nature au Pont de Croix». І саме ця книга зараз зникла з продажу. Я хочу з'їздити в місцевий книжковий магазин і подивитися, чи немає залишків. А ось тут зверніть увагу на оцю квітку. Не знаю, яка це квітка, але вона в неї вишита в двох кольорах. І ось подивіться, наскільки вони просто різні. Це, мабуть, клематис, ні? Це наче дві різні квітки. Що значить змінити колір? І мені ось цьому фіолетовому вона просто неймовірно красива. Сигари. Були і такі сюжети в Марі Терез. До речі, як для Марі Терез, то вона така дуже-дуже заповнена. Я б, можливо, взяла б трішки темнішу основу, щоб дим видно було. Папуги. І, до речі, в нашого вишивальника-чоловіка Жана Франсуа, в нього є такі літні крісла, і на них вишиті оці папуги. Ну, цей лангустин, не знаю, як він в неї там точно називався. Також класний. Мені здається, він з книги. І, можливо, в мене ця книга є, я вже не пам'ятаю. Рибка ця в журналі точно виходила. Ще до Філяни Гюй, здається, я одній дівчині в Україні знайшла його. І ось такі рибки, однакові рибки, вишиті на різних основах. І також це все
дуже-дуже класно вийшло в різних таких кольорових гамах. А це просто, мені дуже сподобалась ідея такого оформлення. Це була в них вишивальниця, яка на новорічні свята дарувала біскорню, і ці біскорню оформляла в такі коробочки з літерами імені. І ось всередині були такі маячки і біскорню. І картонаж француженки дуже полюбляють, і багато хто його робить. Тобто там все дуже красиво. А ця робота мене просто ошелешила, вишито петітом. Тобто це все, оцей такий килимок, це вишита петітом робота від Le Bonheur des Dames. Ну, це треба бачити просто. І мої улюблені перчики. Пімон д'Еспелет. Еспелет – це таке село в країні басків на південному заході Франції. Я його дуже люблю, і ці перчики мені дуже подобаються також. Гортензія. Одна з гортензій, тому що в Марі Терес їх виходило, не сказати, що багатенько, але точно не одна вона була. І це красивіше, ніж ту, що я вишила. Це робота від UB Design. На чорному фоні чудово виглядає. І дуже якось навіть схоже мені на стиль UB Design. І ось вже троянда, та, яка була вишита на регулярному льоні, яку повело, тут вже вона вишита на нормальному, з нормальною кількістю ниток. І далі, для порівняння, кілька ботанік. Це ботаніка, яка вишита через одну ниточку основи, тому тут немає бекстічу, щоб не перевантажувати її. І для порівняння, ботаніка, яка вишита через дві ниточки основи. Як ви бачите, зовсім різний в неї вигляд, але обидві красиві. До речі, порічки, можливо, я і вишию. Вишеньки також вишиті через одну ниточку. Якось багато подобається ботанік, але не хочеться їх вишивати дуже-дуже багато, тому що все-таки якби не було це повторення. Ці цикламени – це безкоштовний дизайн, який дарували фірма «Брати Граціано», ті, що льон виробляють. А тут ми для порівняння, ось це дві квітки, дві орхідеї, але одна вишита через дві ниточки, інша вишита через одну ниточку. І хочу вам сказати, що через дві виглядає, якось занадто просто, примітивно. Ну, оце і все. Тут дві дуже серйозні вишивальниці. Одна вишиває, друга, мабуть, щось в телефоні і з виграним конвертом на фоні. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви змогли насолодитися цими чудовими вишивками від Марі Терез, вишитими ручками Паскаль, а також Жан-Франсуа, і трішки моїми. Це ми побачили десь, мабуть, можливо, п'яту частину всього, що в неї вишито від Марі Терез, але інакше це, мабуть, би зайняло не один день. Наступного разу, якщо ми ще проводитимемо зустріч у неї, то, звісно, покажу ще щось інше. А на цьому все. Сподіваюся, що відео про покупки і подарунки все-таки вийде скоро, що мій палець дасть мені це зробити. А на цьому все. Обіймаю вас. Бувайте. Все буде Україна. Па-па.